Кварцевий чоловічий годинник Скмей Грей. Корпус виконано з полікарбонату. Ремінець – це м'який каучук. Годинник має підсвітку. Для того, щоб її увімкнути, натискаємо верхню ліву кнопку. Підсвітка доволі яскрава. Також від накопиченого світла світяться у темряві повні стрілочки. Щоб налаштувати наш час електронний, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. У нас починають моргати секунди в маленькому нижньому циферблаті. Щоб збити до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню праву кнопку. Години налаштовуємо також верхньою правою. Переходимо на хвилини нижньою правою. Верхню налаштовуємо значення. Переходимо далі нижньою правою кнопкою. У нас починає моргати місяць. Натискаємо ще раз праву нижню. Обираємо дату верхньою кнопкою. Натискаємо ще раз. У нас починає моргати скорочення дня тижня. Скорочення йдуть англійською мовою. Верхньою кнопкою обираємо день тижня. Натискаємо ще раз нижню праву. Починають знову моргати секунди, отже ми налаштували основний час. Натискаємо на ліву нижню кнопку, щоб зафіксувати наші налаштування. Переходимо в наступний режим. Натискаємо нижню ліву кнопку. ST, бачимо, це секундомір. Щоб його запустити, натискаємо на верхню праву кнопку. Пішли секунди. Щоб поставити на паузу, натискаємо знову верхню праву. Та щоб збити до нуля, натискаємо на нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим. Це наш основний час. Секундомір. AL – наш будильник. Давайте зараз налаштуємо спочатку стрілочний час, щоб було видно нам ось цей циферблат. Щоб налаштувати стрілочний час, виймаємо наш штифт, який знаходиться посередині. Виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Зараз так налаштуємо, щоб нам було видно гарно циферблати. Ось так. Для фіксації натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Отже, налаштовуємо зараз будильник в режимі AL. Натискаємо нижню праву кнопку. У нас починають моргати години. Верхню налаштовуємо значення. Нижньою перемикаємось на хвилини. Знову верхню налаштовуємо та натискаємо знову нижню праву. Час налаштували. Тепер, щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути праву верхню кнопку. Зараз ми бачимо в маленькому циферблаті, ось тут, AL та скорочення CHI. AL – це наш основний будильник, а скорочення – це у нас погодинний будильник. Тобто будильник буде лунати щогодини. Натискаємо, можна обидва вимкнути. Вімкнути тільки будильник, вімкнути тільки погодинний будильник та обидва увімкнути. Годинник має 5 атмосфер водостійкості, отже, можна з годинником плавати та занурювати у воду. Зараз перевіримо. Занурюємо його у ємність з водою. Повністю корпус занурюємо. Дістаємо. Секунди йдуть, з годинником все добре.